Привет. Как дела? Хорошо? Что я делаю? Свет появился, я сижу в интернете. Да, ты мой летчик-пулеметчик. Хоть новости подивиться. А ті кричать, тому що тебе там немає. Да. Давай. Печенье есть, но Таня тебе не дает. Хорошо. Ну, не дуже хорошо. Ну, Таня каже, що хорошо. Та чого я мовчу? Тільки не кричи. Не обзивайся до них, хай кричать. Вони сюди не прилетять. Єша? Що робиш? Ну? Єшка? Ну все, пока-пока. Привіт всім від нас. Я вас люблю.